Щороку дитина війни пані Вільма проводить в цьому госпіталі майже два тижні. Тут 80-річна жінка проходить планове лікування. Цей заклад має надзвичайно великих хороших фахівців, які дбають про здоров'я хворих. Нам тепло, ми ситі, доглянуті, нам уютно. Для віруючої жінки, як і для інших пацієнтів, відкриття маленького храму – велика подія. Він є маленький забудовою, але він дуже значущим може бути для нас хворих, тому що хворі матимуть можливість прийти, помолитися, покласти свічечку і подумати за своє життя. Багато дуже є поранених у нас, хворих, які приїжджають на реабілітацію до нас у лікарню. І для того, щоб їм облегшити їхню судьбу, мається в виду, щоб вони не ходили десь по місту, шукаючи, де би можеш помолитися. Вони приходять, будуть приходити до нашої каплиці і будуть тут просити Бога здоров'я. Задум створити на території госпіталю місце, де люди могли б помолитись, виник ще давно. Однак серйозно взялись за реалізацію проекту тільки в 2016 році. І вже за півроку тут з'явилась капличка Покрови Святої Богородиці. Звести її вдалося коштом благодійників. Каплиця нам давалася будівництво досить важко, тому що багато було питань, пов'язаних із матеріальним постачанням, із моральним. І взагалі ми потратили багато сил, здоров'я, енергії. Враховуючи мультикультурну багатонаціональну специфіку Закарпаття, вирішили зробити капличку міжконфесійною. І не випадково вона зведена на честь Покрови. Адже здавна українські захисники від козаків до бійців АТО вважають Богородицю своєю берегинею. Ці люди пережили дуже складні часи, в першу чергу психологічно складні ситуації, і тому для них це теж є важливо. Багато з них після пережитого вони звернулися до Бога. Тому для них це, звичайно, це теж, я думаю, такий позитивний момент саме в лікуванні, тому що не секрет, що саме психологічна реабілітація для них є одним із важливих моментів лікування. Освятив капличку високопреосвященніший архієпископ Феодор. Тож тепер і пацієнти, і персонал лікарні можуть в будь-який час прийти сюди, запалити свічку та помолитись і зцілити не тільки тіло, а й душу. Є тарі надгерні. З перших хвилин перечин мене підкурив. Емоції переповнюють. На вулиці дуже холодно, а у серці тепло. Я люблю Закарпаття. Перечин – гарне місце, яке запрошувало раніше. Добра традиція, добре свято, гарна атмосфера. Найбільше мені подобається те, що тут багато дітей, які дивляться ці традиції, і в них є бажання повторювати їх. Тут я вперше, але не востаннє. Ваші колядки унікальні, страви дуже смачні, люди привітні. Атмосфера та настрій, які тут панують, мені подобаються. Христос рождається. Перечинський фестиваль – один із небагатьох фестивалів Закарпаття, де відсутній дух бізнесу, а присутній дух справжнього Різдва. Тому ми тут. У центрі Перечина розгорнули справжнє різдвяне дійство. Для відвідувачів звучали колядки, а самодільні колективи поставили різдвяні сценки. Не дивлячись на лютий мороз, на дворі людно. Всі радіють та веселяться. Від їжі до співів. У всьому унікальний колорит. Мирослав Сафер Перечин відвідав вперше. Найбільше чоловіку сподобалась гостинність місцевих жителів. А коляда – під неї хочеться веселитися і танцювати. Мені так спокійно на серці. Душа не лише співає, а й танцює. Я знаходжуся у незнайомому місці, а мені всі усміхаються і бажають добра. Емоції бурхливі. Святкові дні вдалися. Закарпатські страви унікальні, як і самі закарпатці, каже турист Чехії Давид Щімак. Чоловіку вдалося спробувати кілька страв, які перечинці приготували до різдвяного столу. Чоловік зізнається, відтепер візьме собі за традицію щороку приїжджати разом з родиною на фестиваль коляди у Перечині. Їжа дуже смачна, словами описати важко. Найбільше сподобалися ваші бубальки та гриби з квасолою. Зізнаюся, такого я ще не куштував. Візьму рецепт і сподіваюся, мені вдасться приготувати закарпатські страви для рідних. Цьогорічною родзинкою фестивалю стали живі когути, які, власне, символізують рік Червоного півня. Це початок такої традиції, будемо соратися кожен рік, який буде якогось звіра таку і високу робити. Ну не знаємо, коли дійдемо до драконів, там тирів, що будемо тоді робити. Коляда звучала не тільки українською, а й словацькою, чеською та польською мовами. Концерт тривав майже 3 години.
більше сотні колядок. Мене тішить насамперед те, що всі ми об'єднуємося і славимо Христа різними мовами. Мій колектив вже не вперше у вас на Закарпатті, зокрема на Перечинщині. Надалі будемо продовжувати таку традицію. Ми не вперше на такому фестивалі, але нам дуже приємно знаходитися поруч з такими нашими друзями, нашими братами із Чехії, Словакії. Ми дуже раді цій от співдружності. На завершення фестивалю «Коляди» у Перечині між виконавцями ансамблів та туристами відбулася так звана битва колядників.